Ну що, дід? Що? Керничка буде скоро? Конечно. А ти казав гроші. От і не хочеш зробити, бо тому що ти такий класний дідок. Давай. Що, погано? Добре. Ну от буде керниця, що ти? Ти довольний, що буде керниця? Конечно. А як же? Своя вода. І не треба нам Не ніякі буде водопостачання. платити. Ну я нахер. Більше пенсії йде на ту воду. Ти довольний? Конечно, доволен, а як же? Так, дід, зайди в найближче покриття. Яке зараз покриття? Найди найближче, зайди в найближче... Що таке? Повітряна тривога, зайди в найближче покриття. Подвал. Ну то йди давай, що ти смієшся, ти ж. Ой. Давай підвальчик. А там є алкогольчик. Ага. Вино є? Ну там в покритті є алкоголь. Ну, закриті. Закрите там місце, там закрите приміщення. Пішли в пальному. Ну то йдемо в найближче покриття, давай. Пальнемо трохи. Так, Емілі, тобі сьогодні рік. І 2 місяці будемо танцювати. Йоу! І дві які дощик гарний, давай. Давай танцювати будемо, давай. Давай, танцюй. Акапулька, ай-яй-яй-яй. Акапулька, ай-яй-яй. Акапулька, ай-яй-яй-яй. Так, не бери нічого в руки. Тарілки дорогі. 100 рублів стоїть. Ну да, ні, ну дуже такі смачні. А під чай, під каву, під та будь-що, можна просто навіть... Я би такому мороженому макав це. Треба було. Що? Треба ще й кум. Писав. Тільки не клади. Їх в холодильник. Печиво лісової ягоди. Як ти оцінюєш? Варто брати? Лісова ягода. Угу. Варто брати, да. Вкусні. Робіть. Дай вам Боже здоров'я, миру і всього хорошого. Дуже добрі. Вірю тобі, бо посправді їв і ну, гарантую, що дуже І вкусно. всі будуть брати ці пранічки. Вже Вони такі, на від ніби тверді, але ж вони такі м'ягесенькі, такі прямо, що прямо аж хочеться їсти. Вони соковиті, бабуся. Є класний, потужний, я би сказав, інтернет-магазин. А де він знаходиться? Посилання залишаю внизу, бо тому що ну, варто щось з людьми поділитися, не тільки все Правильно. самому мати, правильно? Правильно. Щоб все було красиво. Правильно. Він підбирає під кожну людину, залежно від того, яке в нього здоров'я чи в неї. І рекомендує таблетки, ті, які вони щоб вживали, і підкріплювали своє здоров'я. Energy від. Ну що, є якісь ще питання? Будуть якісь пропозиції у вас? Якісна, хороша продукція. Для вас 10% знижка на промокод ДІД. Ну, дід Тоня, ви поняли, так? Да? Коротше, замовляйте і нагадуйте, що ви від нас. То вам буде знижка красива 10%. Як називається магазин? Укратлет. Така назва. Укратлет, да? Замовляйте Укратлет і не вимахуйтеся. Ходи сюди, сідай. Що сідай, я все оборону. Лише ту малину треба. Сказали, що дід в аварію попав смертельно. Та ну По всьому Фейсбуці, по Тіктоці. Серйозно? Вони ще зараз. Та Саша, це вони комар пи- тебе вкусив. Де? Отут чи Де? Кажу, де? що я чую. Сра. А, може от. Та не ми все обкусали, блін, я вже побілів від тих кормарів. Дід в аварію попав. Що слухай комусь? Фу, я. На що вони таке роблять? Вони спеціально так. Я, блядь, точно, я так знав. Це спеціально так. Підстроїли? Я, да, що я не хотів сісти за руль. Пішли ви на. Йду на двір стати. А чого на двір сядеш? А ти вже прийшов. Я вже все, я вже пописав. Ти йди там бійся в туалет. На добраніч тобі, козля цап.
Виключай, ніхуй ходити за мною. Кажу на Я, добро. блядь, слабий, воно. Ну що слабий? Іди нахуй. А, я так і поняв. Ну ладно. Не дає спати ніхуя. Я лягаю спати. Лягай. Спокійної ночі. Давай.